досягнення чинного президента Порошенка в церковних питаннях повністю нівелюється його змовницькою позицією з корумпованими кланами. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Об'єднання українських церков є важливою історичною подією. І тут навіть критики президента Порошенка мають відзначити його роль. Ініційований ним процес в кінцевому підсумку зробить Україну сильнішою. Але важливо також пам'ятати, що створення єдиної церкви є процесом, до якого долучились цілі покоління українців. А роль Петра Порошенка, хоч і позитивна, знаходиться за межами його офіційних повноважень як президента. І якщо говорити мовою бізнесу, а саме такою логікою любить користуватися чинний глава держави, то у травні 2014 року Порошенко уклав контракт з Україною на 5 років. Цей контракт – це його виборча програма «Жити по-новому», де він виклав свої зобов'язання та отримав інвестиції в свій політичний траст – мільйони наших голосів. Виконання цього контракту є його зобов'язанням на посаді, а з цим є серйозні проблеми. Тому намагання Порошенка розміняти отримання автокефалії на голоси українських виборців є маніпуляцією та підміною понять. І мовою аналогії це звучить так. Якби Петро Порошенко 5 років тому взяв зобов'язання виробити 100 тисяч тонн шоколаду, але замість цього привіз тонну зефіру. Ми дуже вдячні за зефір, але не всі його їдять, а деякі взагалі вважають дуже шкідливим, деякі люблять зефір інших виробників і так далі. За зефір ми дуже вдячні, але нам все-таки потрібні наші 100 тисяч тонн шоколаду, під якими законтрактовані, і від чого залежить, чи уникнемо ми банкрутства. Коли Порошенко йшов на вибори, він збирався боротися з корупцією, зменшувати вплив олігархів на владу, створювати умови для малого та середнього бізнесу. А що в підсумку? Ахметов завдяки Порошенку має не гірші умови на ринку енергетики, ніж він мав в часи Януковича. І нещодавно олігарх взагалі міг замовляти собі бенкет з нагоди круглої цифри. Вдумайтесь, схема «Роттердам Плюс» принесла йому та тіньовому партнеру з Банкової 35 мільярдів додаткових гривень. А посилення впливу Медведчука на процеси в Україні зараз, за часів Порошенка, про які ми багаторазово говорили в ефірах, вже призвели навіть до бійок в парламенті. Але саме Порошенко є головним дахом для Медведчука. Дозволив його структурам викупити українські активи Роснефті, а також трубу для прокачування дизеля, якою донедавна володіла російська Транснефть. Так само Порошенко бездіяв в питанні розслідування діяльності каналів Медведчука 112-го і Ньюзвана. Чинний президент цинічно розміняв особисту лояльність цих медіа в обмін на ігнорування ним рішення парламенту про санкції проти цих двох телеканалів. І на виборах 2014 року Порошенко проголошував, що в Україні мають восторжествувати принципи правової держави та справедливості. В тому числі, цитую ще раз, невідворотності покарання за злочин. А в реальності, окрім Медведчука, так само спокійно себе можуть почувати і найближчі соратники Януковича. Зокрема, Юрій Іванющенко зняв з себе санкції Євросоюзу та анулював ордер на розшук по лінії Інтерполу. І зовсім нещодавно, буквально днями, суд Європейського Союзу так само ухвалив рішення на користь екс-прем'єр-міністра Миколи Азарова за накладеними на нього санкціями. Як і у випадку з Іванющенком, відсутність будь-яких вироків проти цих осіб в Україні просто не залишає європейцям іншого виходу, як ставати на їхній бік. Але останній випадок кришування вразив навіть мене. Отже, минуло 2 місяці після мого оприлюднення інформації про одного з ключових діячів терористичної організації на окупованих територіях. Йдеться про голову військового трибуналу так званої ДНР Миколи Токаренка. Він очолював районний суд в Горлівці, а тепер зрадив Україну та судить українських військових. Цього Токаренка своїм указом призначив ще лідер бойовиків Захарченко в березні 2016 року. За цей час, тобто майже 3 роки, жоден правоохоронний орган нічого з цим не зробив. Лише після мого звернення в жовтні 2017 року розпочато кримінальне провадження відносно Токаренка. Однак справу спускають на гальма. Як з'ясувалося, на це є свої причини. За інформацією засобів масової інформації, голова трибуналу цього самого так званого ДНР Токаренко має впливового родича,
зятя, який є заступником самого головного військового прокурора України Анатолія Матіоса. І я за цей час отримав дві цікаві відповіді. Одну з прокуратури, а другу з СБУ. Так, прокурори заявляють, що, цитую, в рамках досудового розслідування встановлено, що Токаренко будь-які соціальні виплати не отримує, лінію розмежування на Сході під час конфлікту не перетинав. А от що сказала СБУ? Майже протилежно. Вони повідомляють, що громадянин Токаренко з жовтня 14-го по жовтень 17-го перебував на обліку як внутрішньо переміщена особа і навіть як отримувач пенсії за віком. Щоб все це зробити, він якраз і мав перетинати лінію розмежування. А ще цікавіше, що Токаренко знявся з обліку як переміщена особа одразу після подання мною заяви про злочин в Генеральну прокуратуру. І це дає всі підстави вважати, що Токаренко просто тупо зливали інформацію з української правоохоронної системи. Нагадаю, про кого йдеться. Про голову військового трибуналу так званої ДНР. Отже, станом на сьогодні про підозру Токаренку не повідомлено, а його високопосадовий родич навіть отримав від президента Порошенка чергове військове звання – генерал-майор юстиції. Аналогічно Порошенком не було вжито жодних заходів щодо іншого фігуранта розслідувань Сергія Семочка. І цю ганьбу, змову з Ахметовим, з Іванющенком, з Медведчуком, безкарність щодо голови військового трибуналу терористів не перекрити жодним Томосом. А подяка за консолідацію церков жодним чином не повинна дозволити Порошенку уникнути відповідальності, як політичної на виборах, так і кримінальної після їх закінчення. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!